наберіть. Він всередині там знаходиться, просив, щоб я зайшов. Наберіть ще раз. Не бере трубку. Він у вас знаходиться. Так ви ж говорили, що вийдете. Ви можете мене допустити всередину цього відео? Чому? Тому що я вам об'ясняв. А яка причина, що ви не допустили? Я вам уже об'ясняв. Повторіть, будь ласка, ще раз. Я вам ще раз говорю, я вам об'ясняв. А ще раз повторіть, будь ласка, чому ви не допускаєте? Я вам ще раз кажу, я вам об'ясняв вже. Що, я вам розказував? План фортеця введений? Так, да. План фортеця. Дивіться, я народний депутат України, Соболєв Єгор Вікторович. По-перше, пояснити, як план фортеця може зашкодити правам адвоката. Покажіть мені, пожалуйста, ваш документ. Представтеся ви, будь ласка. Старший сержант Гаврилюк. Тримайте. Поясніть, будь ласка, який план може зашкодити праві людини на адвоката? У вас є адвокат, який показує посвідчення, який показує угоди з затриманим. У мене є начальник, я виконую вказівки начальника. Ваш начальник – це закон. Кожен має право на адвоката. Це частина міжнародного права. Чому ви не пускаєте зараз адвоката? Ну, так я вам об'ясняю. Зараз до вас вийде людина і з вами буде розговор. Ви представляєте поліцію. Ви маєте ви захищати чуєте, закон. Що я вам говорю? Я добре чую. Я вам пояснюю, що ви зараз порушуєте закон України, який ви маєте захищати. Я не порушую закон України. Чому ви не пускаєте адвоката до затриманого? Я не знаю, як вам це сказати спокійним ні, чого голосом. Ви кричите? Я буду зараз вам шепотіти. Чому ви не пускаєте адвоката до затриманого? Я вам об'ясняю, до вас зараз вийде сотрудник і вам все розкаже. Ви можете мені відповісти на ви питання? Ви чуєте, що я вам говорю? Я чую. От, до вас зараз вийде сотрудник і вам все розкаже. А ви хто? До вас зараз вийде заступник начальника або начальник і все вам розкаже. Це я зрозумів. Чому ви порушуєте закони України? Я вам ще раз об'ясняю. До вас зараз вийде людина і вам все розкаже. Хлопці, а потім ви дивуєтеся ставленню до поліції, а потім ви дивуєтеся, чому люди обурюються. Ви самі не читали, не вивчали, що кожен має право на адвоката. Професійний адвокат з посвідченням, з ліцензією, з угодою. Що вам ще треба? На яке ви ставлення після цього розраховуєте? Ви затримали трьох ветеранів війни за незалежність за те, що вони вийшли проти одеського сепаратиста Труханова, якого взяли на поруки інші корупціонери. Затримали трьох хлопців, тепер не випускаєте до них адвоката. Ми в якій країні живемо? В Росії чи в Україні? Скажіть мені. Кожна особа має право на захист. Добрий день. Пошли. Я адвокат, надаю правову допомогу. Ми можемо піти разом? Давайте ми з вами ще зайдемо. Я думаю, надаю потім правову допомогу Єгору Соболєву. Як адвокат, це адвокат ми просто затриманий. Ми зараз прийдемо до начальника, я думаю, ми його потім заберемо. Ні, вони не пропустять потім. Я вам обіцяю, я спустився я за народним депутатом. Значить, все. Олексій, як ваше прізвище? Поліщук. Дякую. Який травмпункт у лікарні? Його Соболєв, народний депутат. Так. Може, ви там не будете? Начальник. У нас же офіційне спілкування, розумієте? Я взагалі тут не мав бути, тому що я приїхав, коли адвокат повідомив, що його не допускають до затриманих. Він показує угоду, він показує адвокатське посвідчення, його не пускають. Ну, куди ми котимось? Заходьте. Добрий день.
Я народний депутат Соболєв. Та я знаю. А я начальник поліції Шевченка. А поясніть, як так може бути? У нас троє затримані. В смислі троє затримані? Як мінімум троє затримані. У них є адвокат. Він приїжджає до вашого відділку з посвідченням, з угодою з затриманими. Його не пускають, кажуть, у нас план фортеця. Зараз з'ясуємо це все. Адвокат потрібен бути. Якщо його... Там ще... Сідайте, будь ласка. Я постою. Алло, де? Ага. А, тут чекав, потяни, що там з адвокатом? Алло. Живой, живой. Не, нормально. Все нормально. Голос чуть-чуть это. Голос потерял. Угу. Не-не, все добре. Так, так. Угу. Да, да. Все есть. Выясни. Я перший раз чую, що адвоката не пускали. Це відбувається при мені. Я, власне кажучи, тому сюди приїхав. Спустився. Ви бачили? Так, да, ну мені тільки сказали, що ви приїхали, я за вами спустився. Адвокат буде приймати участь. Зараз з начальником слідства. Це все. Зараз начальник слідства спуститься. Ми пропустимо. А скільки у вас затриманих? 36 було. Це тільки в вашому відділку? Так. А більше нікуди. Ще в Печерському є? Ні, то, ні в Печерському не точно є. Це вже інша історія. Там зі зброєю затримали, то не по суду. Наскільки я. Алло. А що там адвокатів не пускали, каже народний депутат? І я ж перший раз. Ну, якщо адвокат там, візьміть його і поспілкуйся з ним. Пусть вступає в процес. Зрозумів? Де він там є? Давайте я зараз спущуся і запорую. Ну, я до вас ще піднімусь. Зараз приведуть. Давайте, Білакон, начальник відділу, нехай йде. А ви віддасте наказ на охорону? Ну, давайте ви будьте тут, я спущу. Та мені не важко. Вам ще не віддали наказ? Так, ніхто нічого не говорив. Пропустіть. А вон ще дивіться, не бачу, не бачу. Так, зараз я покажу. Я представлю, щоб бачили хто. Ви мені представлялися вже. Ще раз покажу. Адвокат Поліщук. Вам обов'язково треба розпорядження начальника, щоб виконувати закон. А якщо розпорядження інше, то закону не буде. Тут більше 30 людей, я говорю з начальником відділку. Панове, а де черговий? Хто може адвоката записати? Хто записує? Зараз запишемо.
напрягач. Да. Вияснена ситуація. Тобто 3 години вони повинні тримати, а потім відпускати. Вони закону встановлені 3 години на затримання. Якщо особа причетна до якогось кримінального правопорушення, вони тоді готують підозру, вже тоді на троє суток затримують. Якщо немає, 3 години. Добрий вечір. Добрий вечір. Тимчасово виконуючий обов'язки Васильчина. Я адвокат, я, мене тут просто позвонив мій клієнт. Хто? Ваш клієнт? Орленко Ігор. У нього є з собою угода, воно... А де Орленко Ігор? А я шовсюди. Потім ще Чудовський Микола і Коробков. Михайло. Михайло, три чоловіка. Ну запишіть, Дмитро Олександрович, зараз з'ясуємо. Просто вони мені перезвонили, що вони це тут знаходяться. Це посвідчення, решта документів у вас є з собою, так? Да? В них угода з собою в паспорті знаходиться. В кого? Затримані. Затримані? Так. А свідоцтво про заняття адвокатської діяльності у вас з собою? А це недостатньо? Ну посвідчення скільки є, а ваше свідоцтво. А копія вам достатньо? Ну, ви ж будете. Я би зі свого боку, як народний депутат, хотів відвідати всіх затриманих, переконатися, що все добре зі станом здоров'я. Зі станом здоров'я? Ну, Вадим Петрович. Що ви? Я ж не лікар. Ну, вони ж поряд з кабінетом. Я би хотів відвідати всіх затриманих, переконатися, що з ними все добре. Я думаю, що ви відвідаєте. Олексій, я піду побачуся з затриманим. Ще на перший поверх, хлопці взяли, вони десь там. Потім вони вже проживають. Ми ж ні в кого нічого не ховаємо, ні в кого нічого. Та слухайте, я знаю, що у вас багато нормальних людей. Ну просто я не розумію, як ми можемо припинити ненормальні накази і їх виконання. Коли стріляємо, перший поверх, актова зала. Там ми всіх не туди звозимо, а деяких випусків. Ми можемо пройдемося разом, бо я боюся, що там будуть у нас нові конфлікти. Не будуть у вас. Ви зараз віддасте наказ? Павленко, давай. Ну, він ще спустить народного депутата. Да. Вактовий зал. Покаже, як піднімуся. Щоб він піднявся. Проведи, будь ласка, вактовий зал, класно. Що там? Вам сам там, де затримали? Так. Хочу переконатися, що з ними все добре. Справді надається медичні документи, щоб з ними все. Є ті, хто побить? Ні, там нема таких. Да, ну хорошо, сейчас я пойду. Да, давай. А? Вот.
Добрий вечір. Добрий вечір. Все з рукою? Саме що з головою. Розкажіть, представтесь, будь ласка, і розкажіть, що сталося. Параненко Олег Дмитрович, головний прокурор. Приїхав під суд подивитися, що мав утворитись. Напали, обкружили, побили, привезли сюди. Що, за що, нічого не знаю. От тут тепер тримають на даний час. Як побили? Точно не пам'ятаю, їх було багато, вони пішли толпою, всі в масках. Потім я відключився, вже проснувся в наручниках, все, як вам привезли сюди. От зараз скоро допомога приїхала до мене, бо мені погано. Погано почуваєтесь? Так. Я бачу, мене... голова побита і рука. А з вами що розкажіть? Та то же саме, що товариш розказував, така рука поломана і голова. От. Не знаю, що з медики буду смотрети. Представтесь так само. Кравченко Дмитро. Позивний Крава. З якого підрозділу? З 80-ки. А ви? Так же саме пройшло, те саме. Побили. По голові постучали палками резиновими. Бачили, хто бив, чи всі в масках? Всі в масках були, всі, ну, як під один відбір. Хто-то щось їм сказав, побачили, ну, услышали команду і почали нас кучкою гнати. Представтесь так само. Іванов Антон. Де служили? Поки не є. А з вами яка історія? Ту же саме, вазі сюди. Подбили спецпризначенцы, порвали одежду, забрали два телефона, так и не вернули мне. Вот, вот сейчас нахожусь здесь. Представьтесь. Игорь Путилин, дядя, позвонок. Из какого подраздела? Правый сектор, Владимир Маренко. Кто еще тут? Соболь. Как почуваешь? Більш-менш вже краще. Позивний Соболь, батальйон Донбас, заступник командира роти. Пакували жорстко, не дали нам впевнитись у законності проведення суда. Затягли туди десь на територію суду, там всіх почали дубасити. У мене особисто витягли 1700 гривень. Сказали це їм на лікування поліціянтам. А і... хто бив? Був в балаклаві, я так зрозумів, спецпризначенець. Корт? Так, корт. І коли в автозаку везли, то їм дуже бракує Януковича. Вони за ним так сумують, що при ньому все було добре, а зараз все погано. І в цьому винні ми. Тому ми там і повинні їм за Крим відповідати. Їм не подобається кордовцям дії активістів і якісь будь-які переміни в нашій країні. Тому я з сьогоднішнього дня вже впевнився, що поліціянти половина сепаратня, сепаратісти. А хто тут ще? Я активіст. Добрий день, Микита. Незаконно затримали в зв'язку з тим, що вирішили я, що один з провокаторів. Я спостерігав за розв'язкою судді над Трухановим. Ситуація в тому, що були звезені провокатори, муніципальна поліція Труханова, які діяли, провокували відверто активістів та бійців, колишніх бійців батальйонів Донбас, ветеранів, на агресію. Після чого, зреагувавши, ці люди були вимушені відповісти на агресію, після чого їх затримали правоохоронні органи в жорсткій формі, деяких побили, дівчину одну відправили у лікарню. Тобто у цих діях ми бачимо централізоване використання адмінресурсу та адмінапарату з боку Труханова, його прибічників муніципальної поліції та, можливо, деяких керівників правоохоронних органів. Дякую дуже, Сергій. Друже, а що про наших відомо? Хто ще тут? Бачиш, катана бачу. Це так, да, катана. Чудо теж тут? Я не знаю. Брест? Брест може бути тут. Вони на четвертому поверсі зараз там. Пальчики відкатують. В таборі все добре. Там частину людей теж затримали, зокрема, бачу. Але всіх інших, яких ми попросили,
повернутися в табір, ми оберігаємо там, до табору все більш добре. Тут же є ваш адвокат. Його не пускають. Я з ним спеціально сюди приїхав, щоб він пройшов. Він же всередині, зараз він буде контролювати, щоб все було за законом. І, звісно, будемо просити якомога швидше вас відпустити. Я піду дізнаюся, що з іншим. Это скорая, которая приехала? Правильно, ты что за? Да. Заходи. Так. Что у вас? Вам не выбирают. Мы вот эти же внутри дома. Только тут помыть это надо. Не видите, что вы делаете. Снимайте кубку, вам так же не делать. Что с вами осталось, расскажите. А что со мной осталось? Работники полиции, ну если правильно сказать, это Беркут явный был. Уже потом даже по их разговорам они не скрывали, что они на Майдане били, убивали. Жаль, что не спалили всех нас раньше. Не дали им команды, очень сожалели. Те, которые нас конвоировали сюда, в этом автозаке, который ехал. А что было? Мы были под судом, потом нас начали брать в кольце, зажимать. Я прошу прощения, могли избивать. Вы документы, да, чтобы... Просто избивать, забивать. Потом на снегу, на холодном валялись долго еще. Давайте вы подойдете к доктору. Что, документы еще? Документы, сейчас он вас посмотрит. Ну, в общем, вот так. И вот сейчас тут... Ваше прежде. Похоже, что-то Иванов? Трещина или что-то перелом где-то тут грудина, что болит так. Ну, голова. Ты ставишься так само? А? Раньше не с Евгений меня зовут. В батальоне Донбасс, внутренний корпус батальон Донбасс. То есть я состав батальона вот сюда пришел. И так вот. Как-то получилось. Сюда еще. Нет, сюда подойдите, пожалуйста. Не туда. Сейчас будет рассказ у вас посмотрим. Ви працюєте, ні? Ні, працюєте. Підняли цю затиску по мірі? Будь ласка, а нас обов'язково знімати? Я вас не знімкувати, буду знімати. А? Я думаю, що направлено на мене, я ж там сиділа. Мені не дуже це приємно. Я не буду вас знімати. Будьте ласкаві. Підніміть. Я на роботі. Рвота була? Потримайте, будь ласка. А ви тут піде, поняв? Рвота була? Що немного була, так чи ні? Коли? Ви ж ви сказали, коли це не було все, я ж не присутня. Ну, побитих багато. Ну, кажуть, бив корт, радісно. Всім. Як на Майдані. Не добили, не допалили, кажуть. Медичну допомогу всім буде оказана. А ви зафіксували, що вони з побоями поступили? Ну, вони ж, коли буде їм медична допомога оказувати, все буде зафіксовано. Ну, вони ж цю медичну допомогу почали вже, потребувати після певних подій. Одного вже повезли на госпіталізацію в лікарню. І які будемо слідчі дії з цього приводу робити? Ну, які? Будемо робити слідчі дії. Ну, як, побили людей? При яких обставинах? Що, значить, побили чи при затриманні вони отримали тілесні ушкодження? Це ж дві різниці.
А що зараз відбувається у відділку? Зараз у відділку відбувається. Опитуються затримані, кого ми затримуємо в порядку статті 208, ті їдуть на ізолятор. Всіх. А будемо скільки вже людей відправлено до слідчого ізолятору? Один. Це хто? Той, хто стріляв. А які, яке прізвище? Ой, записано в мене. Зараз не готовий. Можете це уточнити зараз? Ну, уточнюємо. А з іншими що? Ну, інших будемо відпускати. Коли? Ну, коли. Зараз всіх опитаємо, встановимо, подивимось відео. Якщо немає ніяких активних дій, будемо відпускати. А коли вам сюди їх доставили? Ну, не готовий зараз сказати. Ну, приблизно. У вас же ж просто 3 години на всі дії, ну, я так розумію. В цьому проміжутку вирішуємо питання це. А як можна побачити інших затриманих? Бо я так розумію, що тут частина, а ви сказали більше 30 людей. Кого ж відпустили? На третьому поверху, ви ж бачили. На третьому поверсі хтось є? Тільки на третьому поверсі і в кімнаті, то де ви були. На третьому поверсі затриманих не бачу. З яким адвокатом спілкуються там. Ні, що? Тут вони. А як прізвище того хлопця, який стріляв? Федорченко. Федорченко. А ви не кажете, а як встановлено, що саме він стріляв? Є свідки, які про це вказують? Це, свідки? Це слідство буде все вирішувати, шановні. А які свідки, поліцейські? Я просто його добре знаю. Я вам хочу сказати, хлопці, кого ви затримали. Його звати Олександр Федорченко, позивний Брест, офіцер Національної гвардії України. При виході з Іловайська контратакував російську бронетехніку. Дуже... Разом з другом, який вже загинув в Широкіному, спалив 3 одиниці російської бронетехніки. Тепер ви його відправили на Слава СІЗО героям. За свідчення ваших колег, він сам, які він щойно сам побили частину що... таких одиниць. Він сам зізнався, я з ним спілкувався, що він 2 рази зробив постріл свого наградного пістолета «Форд». Він. Мені особисто це сказав. І на допит це сказав. Все буде прозоро. Ми поважаємо героїв. Ніяких бачу. Питань немає. Я бачу. Ніяких питань я немає. Я деяких бачу зараз в крові. Один СІЗО, я так розумію. З вогнепальної зброї стріляти по поліціянтам, це теж не дуже є героїчний. Дивіться, суд же ж відбувався на території вашого району. Всі ж бачили, що там відбувалося. Там спокійно били людей, які виступали за те, щоб Троханов сидів, заарештували без розбору, кого побачили, тільки сам Троханов зі своїми тітушками спокійно пішли. Ну як, я зараз спілкувався з хлопцями, вони кажуть, ми підійшли, нас оточили. Слідство буде вирішувати це питання. Яке слідство? Слідство Шевченківського управління. Ну так правильно, колеги з вашого відділку будуть вирішувати на підставі інших колег з вашого відділку. Ну вони будуть писати встрічні якісь заяви. Це ж їх права. Якщо до них якісь були прийняті неадекватні міри. Тобто вони будуть скаржитися ну, вашим скажуть. Колегам на інших ваших ну, колег, які їх убили. Ну нашим колегам? Ну, а куди? Ну, є прокуратура. Нехай скажуть це прокуратуру. Це їх права. Ми нікого не обмежуємо в правах. Зараз ми розслідуємо справу по статті 345 Кримінального кодексу. Один поліцейський отримав тяжке поранення. Знаходиться в госпіталі. Оце основне. Хорошо. Я так знаю. У когось були вилучені
предмети, які є холодною зброєю. Більш ніяких питань не буде. Зараз всі будуть звільнені. А можна побачити інших затриманих? Ви сказали, що на цьому поверсі ще є. У тебе є затриманий? Ні, тут немає. А, ні, він тут сидить. Ну ось хлопець. 8-6. Це як? Нормально. Представся, розкажи, що сталося. 6-4-4. Хитрич Віктор Володимирович. 6-10. Їздили сьогодні 17. На суд до Труханова. Хотіли, щоб там, бо там були тітушки, приїхали з Одеси на підтримку, і ми хотіли, щоб проти нього виступити, щоб його не випустили там. Ну, якби спустили це все на тормозах. Ну, а там вже спочатку приїхали, там пройшли контроль, провірили мене, там нічого не виявили в мене. Прийшли далі і біля церкви. Я не зрозумів, там почали сутички, там багато і цивільного було. Почали сутички між поліцією і людьми. Там потім нас витиснули вниз, хвилин 10 ми стояли, поліція метрів за 20 перед нами, і ми внизу стояли. Національні дружини вони пішли додому, ну якби по домам, і теж ми мали прийняти рішення їхати по домам, ну до автівок йти, коли почали йти до автівок. Нас взяли в кільце і пов'язали всіх там. І... До нього питань ніяких зараз немає. Та, які питання. Хлопець-доброволець, служив в батальйоні «Фантом». У нього вся родина добровольців. Батько-доброволець, брат-доброволець, він доброволець. Які до нього можуть бути питання справді? По цієї кримінальної справи. То, що він був добровольцем. Він зараз дасть пояснення, і ви його відпустите. Так. Ви вже давали пояснення? Так. Ну, зараз відпускаємо. Ніяких питань. А можна побачити ще Орленко і Чудовський? А де Чудовський? Чудовського ми... А що, ось не відкрити? Де Чудовський? Тут, тут, тут. Дубинка, да? Да, да, Чудовський, да. Чудовський. Да, ми також його затримали. Також буде затримано. Чому? В нього предмет, який є холодною зброєю, носіння яких заборонено нашим законом. Який предмет? Телескопічна дубинка. Вона заборонена законом? Звісно, це дрібна холодна зброя. Стаття 263, частина 2 Кримінального кодексу України. А можна його побачити? Так, да, я з ним адвокатом. Його пояснення. Ну що, повідомили? Слухай, ну Бреста відправили в СІЗО за те, що він начебто стріляв. Тебе збираються затримати, тому що у тебе була телескопічна зброя. Коли мене вдарили по потилиці палицею, я впав. Потім чую крики: в нього зброя, в нього зброя. І мені щось сунуть в карман. В мене був пристрій для відстрілу гумових куль з документами офіційний. Але що вони туди всунули, другий? Плюс оце, мабуть, і палицю теж всунули, бо то не моє. Представся, будь ласка. Мій позивний «Чудо», боєць батальйону «Донбас», киянин. Так що в 14-му, в 15-му, 16-му роках служив в добровольчому батальйоні «Донбас». Але нічого, правда вона за нами. Я тільки хочу додати, що «Чудо», як його позивний, він багато років був міліцейським інструктором, вчив ваших колег стріляти. Пішов добровольцем на війну, а тепер ви його за телескопічну дубинку, побитого вашими колегами, відправляєте за грати. Тілесні ушкодження є у вас? Є. Так. Ну, зараз зафіксуємо це все. Зафіксуємо це все. Сказав слідчий, що будуть відправляти до дитя сьогодні. Будемо затримувати. Порядку статті 208. За телескопичну дубинку.
За носіння. Тобто ви протягом трьох ви знаєте, трьох діб, а ви хто? Будь ласка. Я начальник управління. Ви начальник управління. У мене був такий випадок, коли мене теж так само ззаду відпускають. Причому били люди зі зброєю, і поліція знала, але це було в Солом'янському районі. І тому до поліції особисто в мене, до хлопців немає претензій, а до керівництва – це моя особиста думка. Коли воно все так, коли в мене з сумочки забирають гроші, коли забирають карабін, який в Авдіївці мені друг, мій побратим, причепив на сумочку, ще й в ліхтарик, ну то було підло. Як там відкупились, ну, це вже зовсім інша справа. Якби змінилась система вся, змінилась тільки назва, міліція, поліція. Це дуже... Скільки нас, а чому він підозрюється? В носінні холодної зброї. А, ну, чому це коли називається? Ваші працівники, коли ваші працівники, коли я безпорадний лежав, можу попотилиці мене вдарили. Свідчення вам надавали вже? Свідчення? Я відмовив. По-перше, в мене забрали телефон, хотів викликати свого адвоката. Мені не дали, ізъяли телефон. Зараз цигарки, які мені... Адвокат зараз з вами спілкується? Так, але через 3 години він приїхав. Всі ваші пояснення будете надавати в суді. Скажіть, будь ласка, чому виражається холодна зброя? Холодна зброя? А ви цього не знаєте? Ні, ну є різна холодна зброя. А працівники поліції мають право мене по голові палець вбити? Ця холодна зброя – це дрібна холодна зброя. А в чому, ну, який вигляд вона має? Має вигляд металевої телескопічної дубинки, якою можна нанести тяжкі тілесні ушкодження. Носіння цих предметів заборонено законом. Коли ці працівники по вулиці Курській, полк поліції, коли вони навпроти Ганделик, Наливайка, пограбували двоїх моїх товаришів. І сьогодні вони там теж були присутні. І нічого, поліція покриває своїх. Це дуже цікаво. Правда, побачите, буде за нами. Дуже приємно. Ми займаємося цими справами, тому що ви в цьому винні. Тому що я стояв в стороні. А ваш експерт впевнений, що телескопічна довідка? Що я прошу? Він надасть офіційну довідку. Він має досвід, скажіть, він спеціаліст. Ви як працівник поліції, можна одне питання? Коли я стояв приблизно від суду метрів 100, стояв, нічого не робив. Шановний, і працівники поліції ззаду вдарили мене по голові. Це було все. Як? Є відео, зараз будемо все дивитися. Вас обвинувачують не в тому, що ви так робили мені... якісь... Так вони, я не бачив, я лежав, йому пхай, і запхали мені сюди. В мене є дозвіл на мою зброю, дозвіл. Добре. Навіщо мені ще якась, чи ще щось? Є адвокат, ще був ось такий маленький ножичок, отакий маленький. Скажіть, будь ласка, а протокол затримання складений на нього? Складений. Тобто не готовий? І побачите. Ну, зараз слідство. Якщо хоч хтось захоче скаверкати, зробити не так, бо я бачу, як президент, як міністр, один, другий, третій, генпрокурор, з порушуючим всім законодавством, всім нехтуючи Конституцію, де в нього юридична освіта чи ще щось, генпрокурор. Це популізм, давайте. Це не популізм. Ви за себе відповідаєте. Я за себе, я за всю страну в 14-му році, в 15-му і в 16-му і зараз. Давайте. Відповідати буду відповідати. А якщо ви зробили правопорушення, за це будете відповідати. Я відповім за правопорушення своє. Ви зараз будете, так, при складанні? Так, я буду при складанні, але мені треба ще побачити Орленка. Орленка внизу на першому поверсі побитий. Я зараз спущусь до нього, бо він до мене дзвонив. Він до мене дзвонив просто. Чудо, ми тоді і повернемось. Так, ми зараз підійдемо. А хто ще? Ви впевнені, що Дубінка є холодним кровом? У нас є час на це. Ми можемо затримати порядку. Сука, лічно, завтра піде медальон. Только тогда мы были... Это же не є догма, что вы этого не чули. Ну це заборонений предмет, це не холодно. Ну це ви так вирішили. Да. Ну є експертна, буде експертна довідка, я буду потім розмовляти з вами.
Дубинка, значить, ну, я по опыту, носять... я вже скоро 30 років. Ну, скільки людей носять дубинки, ніхто нічого. Я вам кажу, що по опыту це є холодна зброя. Я просто знаю те, що думаю. Труханова сьогодні відпустили. Та це не, на, не наш, ну, це ж не теж наше питання. Або беззаконня. Хлопці, ми, які вийшли політики. Просто для того, ну, як ви народу? Поза політикою? Ми поза політикою. Ну ви бачили, що били хлопців в суді прямо? Я не бачив, що били хлопців, ну, в суді. Ну дивіться, от у цих, яких ми бачили, є синці. На вулиці, коли вони кидались на поліціянтів. Так, давайте просто... Ви відео подивіться і будемо потім розмовляти. Давайте просто про факти говорити. От скажіть нам, що нам робити як суспільство. У хлопців синці, один в слідчому ізоляторі, іншому ви відправляєтесь туди. Про це. Синці, коли шкода здоров'ю наноситься... Будь ласка, а там є відеокамера десь, щоб можна було подивитися? Ну, будете дивитися, ви ж захисник. Там є можливість відеозапису? Це, ну, в справі все ж буде. Докази. Ми ж будемо докази якісь на суд. Тобто ви плануєте під варту його брати, так? Ні, ми його затримуємо в порядку статті 208. Буде вирішено питання. Ну, я кажу, думаю, що це не тяжкий злочин. Ми наполягати на взятті під варту. Я думаю, що слідство не буде. Це буде вирішувати слідство. Слідство буде вирішувати разом з прокуратурою. Ну, я по опиту вам кажу, що буде досить якоїсь іншої запобіжної варти. Все, ніяких питань. Всі питання буде вирішувати суд. Та який суд, слухайте? Той суд, який відпустив Крисіна, чи той суд, який відпустив сьогодні Труханова? Ну давайте один одного не обманювати. Ні, вибач. Шановні, я вам потрібно, чи я піду на перший поверх, як краще? Я до вас ще повернусь. Ходімо на перший поверх. Там просто Орленко мені знає кілька разів. Орленко, Чудовський, Коробков. Коробков. Три чоловіки. Як можна укласти угоди з тими, у кого дуже немає правильно адвоката? Ну, у мене зараз є стандартні банки, вони можуть заповнити, і я пропечатаю. Прямо зараз. Давайте це зробимо. Це твій адвокат. Не пускалися, тільки я не поняв. А можна написати? Зубна заголова, не чистить тільки заголовок. Забрали телефон, там попросили. Ну, дайте тобі вимогу. Хлопці, подивіться на мене уважно зараз. Всі, хто затримані були. Адвокат на ім'я Олексій. Він готовий з кожним, у кого зараз немає угоди, укласти угоду. Наявність адвоката зменшує ризик того, що з вами будуть поводитися всупереч закону. Прохання до нього зараз підійти і заповнити угоду. У кого немає угоди з адвокатом? Ото? Розкажи, що з тобою сталося. Що з тобою сталося? Ну, прийшли на мітинг, так скажемо, на акцію. Ну, почались провокації. Ну, провокатори втекли, поліція нас замила, ну, в принципі, грубо поканула, ну, була достойна суда. Ось я тут. А як виглядала провокація? Ну, в вигляді просто штовханини, фаєрепіді, ну, таке, ну, стандарт. Тобто нічого такого, ну, були постріли, звичайно, які там, чи постріли.
але де ті постріли були, взагалі не в курсі, що це знаходився в іншій частині, трошки за межами території суду на той час. Чому не затримали, в принципі, тому що я нікого не бив, нікого там не рухав. Олексій, Коробков хоч, Бетик. Але прохання угоди з усіма, угоди, щоб ми були спокійні, що з усіма тут нормально. Отак, друзі, виглядає сучасна Україна. Ті люди, які нас захистили в 16-му році, в 15-му році, в 14-му році, вони тепер побиті, вони тепер ув'язнені, вони тепер опитуються. Двох з них затримали. Я вже говорив, що один затриманий – це герой батальйону «Донбас», позивний «Брест» Олександр Федорченко, бізнесмен з Запоріжжя, який пішов на війну, був в багатьох боях цієї війни за незалежність. Найбільш його славетний бій стався під час виходу з Широкіного. Тоді Брест разом зі своїм іншим другом, позивний Усач, контратакував. З Іловайська. Усач загинув потім в Широкіному. А тоді вони при виході з Іловайська разом з Брестом контратакували російські війська, спалили кілька одиниць російської бронетехніки. Тепер Брест в Лук'янівському СІЗО. Поліція звинувачує його в нападі на поліцейського, начебто він в них стріляв. Що сталося, ви розумієте. Сьогодні хлопці, як і багато інших небайдужих, поїхали до Шевченківського суду Києва. Там мали обирати запобіжний захід меру Одеси Труханову, людину, яку звинувачують в зв'язках з Росією, з наявності російського громадянства. Труханова відпустили на поруки депутата від блоку Петра Порошенка Голубова, а хлопців затримали. Хтось почав сутички, поліція почала затримувати всіх, кого бачила. Частину хлопців, як ви бачили, побили, як самі ветерани розповідають, били кордівці в масках, ті, що раніше були беркутівці. Ну і тепер кажуть, скаржтеся, звертайтеся до суду. Добре, що тут зараз є адвокат. Добре, що зараз до цього можна привернути увагу. Добре, що зараз тут є я. Але, хлопці, це дорога в безодню. Ми просто повернулися в безодню, з якої нам здавалося, ми вийшли після Майдану. До речі, в нинішній поліції є люди, які дуже переживають, що вони нас тоді не допалили, не добили. Ми цих людей зустрічаємо тут, ми їх бачимо. Є, звісно, і нормальні хлопці, яких тепер роблять заручниками, яких тепер роблять співучасниками злочину. Вихід у нас один. Ви знаєте, що я був впевнений, що в нас є всі можливості і ухвалити закон про антикорупційний суд, і створити процедуру імпічменту президенту, і в інші важливі рішення вирішити мирним шляхом. Але ті, хто б'є добровольців, ті, хто затримує людей, які нас захистили, повернулися з війни, щоб наводити лад всередині держави, які для себе нічого не вимагають. Вимагають правосуддя, вимагають, щоб були покарані такі, як Труханов, щоб зупинилася топ-корупція. Після того, як відправляють до СІЗО, після того, як їх б'ють, ніяких шансів на нормальне вирішення ситуації не залишається.
Єдине, що ми можемо зробити, це знову все, всі піднятися. Я сподіваюся, що багато працівників поліції, навчені попереднім Майданом, не будуть стріляти в людей, не будуть намагатися вибити їм очі. А ті, хто будуть, ну, мають бути покарані остаточно, тому що те, що сталося після попереднього Євромайдану, це величезний урок для нас всіх. Всі, починаючи з Януковича, завершуючи Порошенком і тими, хто виконував їхні накази, мають бути покарані. Але для цього нам з вами, друзі, треба піднятися. В неділю, 18 лютого, зустрічаємося в парку Шевченка. Нашу країну нам справді треба визволяти. Я зараз відчуваю себе майже як на території Російської Федерації. Затримані, побиті добровольці, мабуть, так виглядають частина відділків міліції в ДНР і ЛНР. Прапор у нас і герб наче наші, але те, що ми тут бачимо, воно точно не наше. До зустрічі на вулиці. Іншого шляху у нас з вами не залишилося.